В Одеській облдержадміністрації обговорили програму підтримки підвищення інвестиційної привабливості регіону. Захід організовано з метою розвитку польсько-українських торговельно-економічних відносин, пошуку і реалізації бізнес-проєктів. Представники консульств влади та бізнесу з Польщі й України розглянули можливості зростання інвестицій до регіону, а також встановлення нових комерційних відносин між країнами. Нам дуже приємно, що протягом 2017 року обсяг експорту товарів з Одеської області до Польщі виріс у порівнянні з минулим роком на більше ніж 40%. Зараз це 24 мільйони доларів. Ще більш оптимістичні показники щодо імпорту. Імпорт в нас виріс майже на 75%. Зараз сягає він 36 мільйонів доларів.